І зараз почнеться те, що ви чекаєте, тому що має відбутися дещо, може, більш цікаве, ніж презентація просто книжки. Я хочу спочатку попросити Марію Матіос перейти сюди на 5 хвилин, тільки на 5 хвилин. Якби була знала, була б губи підбирала. А тепер я попрошу сюди підійти відомого австрійського видавця Маркуса Гетца. Маркус, bitte, komm hier rein. І тут я трошки поінтригував. Насправді Марія не знає, що відбувається, поки що не знає. Але це її майбутній видавець, і зараз вона підпише угоду про видання німецькою мовою з власної Білорусі. Трьох примірників. І видавець, звичайно, підпише, а я проконтролюю. Я мушу прочитати, що я тут підписую. Бачу, відсотки хороші. Файно є. Ну, Андрію, так жінку ж не можна в такому віці, як я, так такі робити сюрпризи, бо доведеться, можна так. Даруся. Там головне Даруся, потім сума і процент. Я ж кажу, що дуже гарні, ці числа мені подобаються. Потім ж це ж треба податки платити. Про це можна в іншому році думати, а до того часу воно забудеться. Ну що я вам сьогодні закидаю? А якби я була не прийшла, то це була б нечинна угода? Була б нечинна угода. Ну, Андрію, я тобі скажу, я люблю сюрпризи, але не такі. Ти хочеш, щоб більше таких не було, не було сюрпризів? Це мені дуже подобається. В тебе легка рука. Дуже. Тепер треба, щоб він був дійсним. Що я повинна зробити? Маркус. Марія. Я така говірлива, слів щось мене бракує зараз. Ну ти поки ще можеш говорити. Я не знала, що таке буде, але я ж прийшла до тебе на презентацію, і я прийшла не з порожніми руками. Тут не скільки я, скільки мій чоловік. Ось. Андрійко, ти письменник без ГМО, як я тебе називаю, ти справжній. Дякую. Потім будеш розказувати про це все, але я тепер скажу про тебе. Ти дуже справжній, ти справжній товариш, ти найбільш вітальний український письменник, в українській літературі. Це правда. Я не знаю, коли в тебе буває депресняк, і чи він буває в тебе депресняк, але ти такий, що ти можеш підтримати і мертвого підняти, коли йому погано кажу, бо знаю. Ти був перший, хто мені зателефонував, коли міліція моїх батьків цікавилася в селі там їхньою дитиною, а в моїх сусідів знищують, не знаю, що ви там шукали, мною. То це був синхрон. Андрій Курков зателефонував вперше, і в той же час, коли ми говорили, Юрко Андруховль з Німеччини написав мені смс-ку. І це правда. Оце то, що називається людська солідарність і письменницька. Ти чудовий товариш, ти чудова людина, ти добрий є письменник, дуже добрий. Ви знаєте, я минулого року під час паризького книжкового салону засумнівалася у своїй українськості. Бо коли я дивилася цю чергу до Андрія в Парижі на книжковому салоні, вона як у мене в Києві або у Львові, направду я відчула не те, що відчуваємо ми, коли у когось дуже добре, а тоді нам добре, або у кого зле. А я відчула гордощі. Я почула, що я зараз буду плакати, бо це було так приємно дивитися, коли ці люди вилаштувалися в чергу, і коли тричі зробив коло навколо оцього стенду, скажи, який це був стенд, де ти,
міністр культури Франції Мітеран. Мітеран – це син колишнього президента. Він хотів зустрітися з Курковим. Оце той, кого насправді знають. І як би ми... Так, досить. Не над... Стоп! Ти ж спровокував не формат. А тепер я тобі кажу, от ти без ГМО письменник, так це теж без ГМО. Це моя робота. Твоя? Коли я не можу писати, коли я не можу писати, я тоді щось інше роблю, я тиночки такі роблю. Тобто це є пляшка, виготовлена моїми руками з екологічно чистого матеріалу з моєї дачі, а отут всередині мій чоловік налив матіосівку, абрикосівку. Як вона робиться, розкажемо на іншому майстер-класі. Змінюємося. Я дуже дякую. Ти мене зрушив. Ти мене зрушив, буду плакати сьогодні. А я буду пити. Фінда. Я ондер піспен. Запам'ятай в обличчя свого видавця. Книжка вийде в кінці цього року, а в наступному році буде літературний фестиваль української літератури в місті Інсбрук в Австрії. Але це ми будемо готувати разом з ентузіастами цієї справи. А тепер можна повернутися до книжки, до моєї. Ну і, ви знаєте, я не буду про себе нічого більше говорити, мені таку рекламу зробила Марічка, я тепер взагалі буду мовчати про себе. Розкажу тільки про книжку. Це я теж сховаю, що власне не буде.